Здоровенькі були. У попередньому відеогляді на моєму каналі Віталій Бойчук, вітчизняний виробник, надав нам 6 картоплесаджалок до міні-тракторів в різних кольорах. Саме для того, щоб саме ви, шановні глядачі, обрали колір, який вам до вподоби. Тож величезна подяка глядачам мого каналу за те, що прийняли участь у жвавому обговоренні, який же ж колір застосувати у виробництві вітчизняних картоплесаджалок до міні-тракторів. Тож саме ми з вами і долучилися разом до створення саме цієї картоплесаджалки. Тож саме ці картоплесаджалки від вітчизняного виробника під українським брендом «Дикий вепр» будуть обов'язково мати металеву наліпку «Вепр», щоб в майбутньому уникнути різноманітних підробок, тому що завод-виробник буде дотримуватись високих стандартів якості. Очікуємо величезний модельний ряд картоплесаджалок до міні-тракторів у жовто-блакитному кольорі під назвою «Вепр». Тож буде навіть однорядна картоплесаджалка, двохрядна картоплесаджалка з міжряддям 50, 60 та 70. Весна не за горами. Дзвоніть та замовляйте. Предзамовлення розпочато, а завод-виробник вже починає виготовляти ці якісні картоплесаджалки. Ми запрошуємо усіх прийти та переконатись в якості саме цієї картоплесаджалки в нашому магазині «Планета Залізяка» за адресою вулиця Житомирська, 104, що знаходиться в славетному місті Новоград-Волинський. Ну а для тих глядачів, які живуть занадто далеко від нашого міста, ми надаємо більш детальний відеогляд, щоб вони могли насолодитись саме цією картоплесаджалкою і її зовнішнім виглядом на нашому сайті «Зоря.UA». З вами був Віталій Бойчук. До побачення!